інших тем. Та у нас далі тут багато всього цікавого, що відбувається не тільки в Києві. От наступна історія. Заважали п'яні гучні компанії. Жінка з Дніпровського району пояснила, чому вона спиляла лавку. Так повідомляє «Київмедіа». Пані Тетяні, за її словами, не давали спокою вночі галас і лайка компанії, які приходили посидіти під її вікнами. Поліція на її виклики нібито не реагувала, тож за вирішення цієї проблеми вона взялася сама. Ну от, бачите, по картинці, що вона робила. Далі про це докладніше поговоримо. До нашого ефіру долучається начальниця 404-го ЖЕДу місцевого Ганна Найдьонова. Пані Ганно, вітаємо вас. Доброго дня всім. А скажіть, будь ласка, ця ситуація допомогла? От цікаво, те, що там лавку прибрали, то що перестали тепер збиратися п'яні компанії? Я вважаю, що це даним питанням повинні займатися правоохоронні органи. На жаль, там ще залишилися лавки для дівчинку, людей похилого віку. І як боротися з молоддю, не знаю. Ну, може, з молоді не варто боротися, але якщо от вночі порушують все-таки порядок, то треба дійсно тоді, щоб поліція на це реагувала. Ми будемо сподіватися, що зараз це побачать і можуть якось на це звернути увагу. Щодо ось цього майна комунального, так? За чий кошт його будуть відновлювати і чи будуть відновлювати? Ну, я вважаю, що якщо мешканці даного будинку звернуться з проханням встановити лавку, ну, ми її демонтували вчора, демонтували повністю залишки, які були, ну, це ніжки, які залишилися після, ну, на жаль, вийшло, ну, набридло людині, ну, ми демонтували, і що ми зробимо? Якщо люди звернуться, ми її встановимо, якщо дана мешканка нам допоможе з брусками, то ми будемо дуже вдячні їй. Якщо ні, ну, будемо самотужки встановлювати десь в іншому місці, там по проханню мешканців. І обов'язково заява мешканців. Це у нас, як правило, що мешканці надають нам лист з погодженням всіх сусідів на встановлення. А буде монтаж. А у вас дані мешканці до цього будинку не зверталися до нас на протязі 3 років, що її потрібно демонтувати. Пані Ганно, а часто у вас трапляються такі ситуації, коли пошкоджують ось там майно? Ні, це перше. Це перше. А ви спілкувалися взагалі з цією жінкою, ви безпосередньо? Ні, не спілкувалися, бо ми викликали наряд поліції, поліція склала протокол, написали заяву і повинен прийти дільничий. Ну, я як мати теж вважаю, і онуки повинні почувати ночі, не галас слухати. Ви на стороні цієї жінки, та? Але якщо треба, то майно відновити. Правильно? Ну, а що робити нам? Зробимо все. Зрозуміло. Дякую вам. Спасибі, що включились до нас в прямий ефір. Нагадаю, що це начальниця місцевого ЖЕДу Ганна Найдьонова була з нами на прямому зв'язку.